25 жовтня на Закарпатті хмарно з проясненнями. Без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,5 градусів тепла. 7-12 градусів тепла. У горах подекуди 2-4 градуси морозу. Вдень місцями 2-4 градуси тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси. Вдень 10-12 градусів тепла. У Великому Березному без опадів. Температура вночі плюс 2, плюс 3 градуси. Вдень плюс 9, плюс 11. У Перечині без опадів. Температура повітря вночі 1-3. Вдень 10-12 тепла. Міжгір'я не дощитиме. Вночі очікується до 2 градусів тепла. Вдень 8-10 градусів. У Воловці опади не очікуються. Температура вночі від 0 до 2 градусів. Вдень плюс 8, плюс 10. У Мукачеві ясно. Температура повітря вночі 2-3 градуси. Вдень 10-12 градусів тепла. У Сваляві без опадів. Вночі 1-3, вдень 8-10 з позначкою плюс. В Тячеві ясно, вночі стовпчик термометра підніметься до 3 тепла, вдень до 11. У Хусті без опадів, вночі 2-4 градуси, вдень 10-12 градусів вище нуля. У Виноградові без опадів, температура повітря вночі 3-5, вдень 10-12 тепла. Берегово. Хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 5. Вдень плюс 10, плюс 12. У Яршеві без опадів. Температура вночі 2-4 градуси. Вдень 10-12 градусів тепла. У Рахові без опадів. Вночі 1-3, вдень 9-11 з позначкою плюс.